А поки що гарячі вімкнення від наших кореспондентів. І ще одні двері відчинилися сьогодні перед самооборонцями. Маєток у Гореничах під Києвом, що належить колишньому генпрокурору України Віктору Пшонці. Царица должна жить по-царски и носить драгоценные цацки. Мы построим на Крещатике дом, там будет греметь граммофон, и в золоте будет рояль, канделябры из меди, электрический свет, твой шикарный портрет. Я готов.